20 листопада 1945 року у Палаці юстиції у Нюрнберзі розпочав свою роботу Міжнародний військовий трибунал. Майже рік судових засідань, більше 300 тисяч судових свідчень та більше 200 свідків, які виступили на Нюрнберзькому процесі. Цей суд називають головним судом 20-го століття, адже він ввів у практику нові поняття міжнародних військових злочинів та злочинів проти людства. Ідеї щодо проведення подібного суду висловлювалися ще до перемоги над нацистською Німеччиною. Проте угоду між урядами чотирьох країн переможниць у Другій світовій війні, СРСР, Сполучені Штати Америки, Великої Британії та Франції про судове переслідування та покарання головних військових злочинців європейських країн було підписано лише 8 серпня 1945 року за підсумками Лондонської конференції. На тій самій конференції в Лондоні радянська делегація оголосила список з 9 пунктів, котрі вона вважала неприпустимими для обговорення майбутнім трибуналом. До нього, зокрема, увійшли секретний протокол до радянсько-німецького договору про ненапад, про дії Червоної армії під час окупації Польщі в 1939-41 роках, питання, що стосувалися використання примусової праці німецького населення, вивезеного до СРСР у 44-45 роках з окупованих ним країн Східної Європи, та інші. У якості місця майбутнього суду пропонувалися, зокрема, Люксембург, Лейпциг та Берлін. Утім, вибір був зроблений на користь Нюрнберга, як місце, де було наявним велике вціліле унаслідок бомбардувань приміщення суду та в'язниці при ньому. За цією ж угодою було створено Міжнародний військовий трибунал, що отримав повноваження судити і карати осіб, які вчинили або підготували військові злочини, злочини проти миру та людяності. 29 серпня 1945 року був опублікований список головних військових злочинців, визначений на Лондонській конференції. Він складався з 24 нацистських політиків, військових та ідеологів фашизму. До списку не увійшли Адольф Гітлер, Генріх Гіммлер і Йозеф Геббельс, які на той час покінчили життя самогубством. До того, як Нюрнберг був визначений місцем проведення Міжнародного військового трибуналу, майбутні підсудні утримувалися в так званому таборі Ашкан в готелі «Палас» у Люксембурзі. Тут з травня по серпень 1945 року регулярно піддавалися допитам 86 високопоставлених німецьких військовополонених, у тому числі Герман Герінг, який вважався першою людиною в нацистській Німеччині після самогубства Гітлера. У період підготовки Нюрнберзького трибуналу всіх підсудних перевели до в'язниці, яка була з'єднана підземним ходом з Палацом правосуддя. Вони залишалися там до винесення вироку і приведення його у виконання. Цілодобову охорону в'язниці несли військовослужбовці роти «Дельта» 26-го полку 1-ї піхотної дивізії армії США. Вони ж здійснювали доставку підсудних до зали суду і назад та охороняли їх під час засідань. Процес у Нюрнберзі тривав близько 10 місяців. Керував ним британський суддя Джефрі Лоуренс. Сам трибунал було сформовано на паритетних засадах з представників чотирьох країн, кожна з яких направила на процес по двоє суддів, по одному головному обвинувачу, їх заступників і помічників. Суттєвим нововведенням у юридичну практику було визнання трибуналу судом кінцевої інстанції. Розгляд питання про військові злочини, це було вдруге в міжнародній практиці, і використання звинувачень у геноциді, міжнародний правовий статус якого на той час ще не був визначений. А юридичну кваліфікацію цьому злочину було надано лише в 48-му році. Після тривалих нарад трибунал було сформовано із представників чотирьох держав. Від СРСР Іона Нікіченко, заступник голови Верховного суду СРСР, від Сполучених Штатів Френсіс Бідл, колишній генеральний прокурор США, від Великої Британії Джефрі Лоуренс, головний суддя апеляційного суду Великої Британії, і від Франції Анрі Донад'є де Вабер, професор права. На таких самих засадах було сформовано склад звинувачення. Від СРСР генеральний прокурор УРСР Роман Руденко, від Сполучених Штатів генеральний прокурор США Роберт Джексон, від Великої Британії міністр юстиції Хартлі Шоукрос,
та від Франції професор права Франсуа де Ментон. Захист репрезентували 27 адвокатів та 54 їхні помічники. Процес вівся чотирма мовами із дотриманням прав підсудних, проте без визнання за ними презумпції невинності. Усі судові засідання відбувалися відкрито за участі представників міжнародної громадськості та великої кількості журналістів. За неповний рік, що тривав суд, відбулося 403 відкритих засідання трибуналу і 216 судових слухань, на яких виступили 240 свідків, і за цей час було оголошено близько 300 тисяч письмових свідчень. Все було зафіксовано в протоколі, загальний обсяг якого склав 16 тисяч сторінок. Було розглянуто більше 5 тисяч документальних доказів, які дали підстави 1 жовтня 1946 року винести вирок 22 головним нацистським військовим злочинцям. Ще до початку процесу покінчив життя самогубством голова Трудового фронту Роберт Лей, а голова концерну Фрідріх Круп Густав Круп був визнаний невиліковно хворим, у зв'язку з чим його справу було призупинено, а потім припинено зі смертю підсудного. За вироком трибуналу 12 головних воєнних злочинців – Герман Герінг, Йоахім фон Рібентроп, Вільгельм Кейтель, Альфред Розенберг, Ганс Франк, Вільгельм Фрік, Ернст Кальтенбрунер, Юліус Штрайхер, Альфред Йодель, Фріц Заукель, Артур Зейс Інквард та Мартін Борман заочно були засуджені до смерті через повішення. 16 жовтня 46-го року у Нюрнберзькій тюрмі вирок було виконано. Стратили засуджених два військовослужбовці – це сержант Джон Вудс, що був професійним катом з 1920 року, і доброволець – військовий поліцейський Джозеф Мальта. Страта була закінчена протягом 2 годин, після чого тіла страчених і тіло Герінга, який покінчив життя самогубством за кілька годин до здійснення вироку, відвезли в Мюнхенський крематорій, а попіл потім висипали в річку Ізар. Частину злочинців було засуджено до різних термінів ув'язнення. На запитання, поставлене на самому початку Нюрнберзького процесу, чи визнаєте ви себе винними, усі обвинувачені як один відповіли негативно. Але й через майже рік, скільки тривав процес, вони не змінили своєї думки. «Я не визнаю свого рішення з цього судилища. Я продовжую бути вірним нашому фюреру», – заявив у своєму останньому слові на суді Герінг. Штрейхель за хвилину до страти вигукнув «Хайль Гітлер з Богом». Крім визначення індивідуальної вини підсудних, трибунал визнав злочинний характер і низки організацій, сама приналежність до яких ставала підставою для переслідування. Це, зокрема, і керівні органи Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, НСДАП, Гестапо – таємної політичної поліції, СД – політичної розвідки і контррозвідки, СС – тобто охоронних загонів НСДАП, СА – так званих штурмових загонів. На процесі було розглянуто й численні свідчення загарбницьких дій Третього Райху щодо українських територій, масові прояви розбою та грабунків, расизму. Було викрито й безпрецедентні злочини в концентраційних таборах і тюрмах Райху та на захоплених ними територіях, де загалом знищено понад 12 мільйонів осіб. Страта засуджених поставила крапку в роботі Нюрнберзького трибуналу, але не в судових справах проти інших нацистських злочинців. Протягом наступних 3 років Нюрнберзький військовий трибунал, створений військовим командуванням США, в ньому брали участь американські судді і прокурори, провів ще 12 процесів проти нацистських лікарів, проти членів Einsatzgrupp, підрозділів, відповідальних за знищення євреїв і усіх супротивників нацистського режиму на окупованих територіях, процесів проти німецьких промисловців і членів військового командування. У результаті цих слухань 24 людини були засуджені до смертної кари, 118 – до тюремного ув'язнення, а 35 підсудних були виправдані. Нюрнберзький процес визначив нові види міжнародних злочинів, які потім міцно увійшли в міжнародне право і національне законодавство багатьох держав. Уперше до кримінальної відповідальності були притягнуті офіційні особи, відповідальні за планування, підготовку і розв'язування агресивних воєн,
а військова агресія була визнана злочином проти миру. Міжнародний трибунал у Нюрнберзі сприяв створенню Конвенції ООН про запобігання та покарання злочинів геноциду, Декларації прав людини та, зрештою, став моделлю для створення Міжнародного суду в Гаазі. В експозиції музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні зберігається один цікавий експонат. Це альбом, який складається з фотографій, присвячених Нюрнберзькому судовому процесу. Він належав полковнику юстиції Аркадію Львову, який був співробітником радянської групи з підготовки та проведення самого процесу. Цей альбом складений з особистого архіву Аркадія Львова до 40-річчя від дня завершення цього процесу у 1986 році.